Слава Ісусу Христу, дорогі брати і сестри! Вітаю вас в ім'я Господа і Спасителя нашого Ісуса Христа. Запрошую до молитовного роздуму, до Дня Святої Трійці. Щиро вітаю вас і з Днем Святої Трійці. І Слово Боже до нашого молитовного роздуму знаходиться у 6 розділі книги пророка Ісаї. Послухаємо слово Господа нашого. Написано: «У рік смерті царя Узії я, пророк Ісаїя каже про себе, побачив мого владику, який сидів на високому і піднесеному престолі, а краї його шат наповнювали храм. Над ним стояли серафими. У кожного з них було по 6 крил. Двома він закривав своє обличчя, двома покривав свої ноги і двома літав. І волали вони один до одного, повторюючи: «Свят, свят, свят Господь Саваот, уся земля сповнена слави Його». Від голосу волаючих захиталися підвалини і пороги брам, і храм наповнився димом. І я сказав: «Горе мені, я пропащий, я людина з нечистими вустами, і живу серед народу також із нечистими вустами, в той час, як мої очі побачили царя, Господа Саваота». І тоді до мене підлетів один із серафимів, тримаючи у руці жар вугілля, який взяв щипцями жертовника, і, доторкнувшись до моїх вуст, сказав: «Тепер, коли оце доторкнулося до твоїх вуст, твоя провина усунута і твій гріх викуплений». Це Слово Боже. Благодать вам і мир від Бога Отця нашого і Господа, Спасителя нашого Ісуса Христа. Дорогі у Христі брати і сестри, сьогодні в День Святої Трійці ми ще раз підтверджуємо, що ми віримо і сповідуємо, що існує єдина, одна незмінна, незаперечна і вічна Божа правда, яка не залежить від наших відчуттів, від наших почуттів та емоцій, від усього людського, що є в нас, у кожному з нас і в інших людях. І в цій вічній, незаперечній правді ми знаходимо радість, надію і втіху, як віруючі, як діти Божі. Ми розуміємо, що наші мінливі почуття і емоції, наш прискіплений розум нерідко спонукатимуть нас сумніватися у Божій правді, у Божих речах, надто тих, які незбагненні для нашого розуму, для наших голів, бо ми недосконалі. Натомість Святе Писання навчає нас завжди, без сумніву, покладатися на Бога, на те, що Бог об'явив нам, на Божі речі, про які йдеться в Божому Слові. Спонукає і вчить нас довіряти Богові, вірити Йому та Його обітницям. І відтак, таким чином, втішає нас, запевняючи, що Божі обітниці завжди, в усі часи є вірні, незмінні і вічні, що милостивий і всемогутній Бог піклується про нас і любить нас, своїх дітей. Не кожна людина може відразу відповісти на питання, коли і за яких обставин вона зустрілася з чимось божественним, відчула якусь особливу близькість Бога, Його присутність. Можливо, це сталося під час першого читання чи слухання Божого Слова, під час розмови з кимось із віруючих людей, коли зайшла мова про Боже Слово, про Ісуса Христа,
Можливо, це сталося якось інакше. Але як би не було, Бог в особливий, чудесний спосіб торкається людського серця і людської душі. Він приходить до нас зі своїми засобами благодаті і робить у нашому житті неймовірні і дивні речі. Не менш дивні від його творива, яке ми бачимо довкола себе у світі. За 700 літ до Різдва Ісуса Христа старозавітній пророк Ісая, як ми щойно читали, мав особливе видіння. Про це йдеться у нинішньому розділі книги пророка Ісаї. Це сталося за царювання царя Озії юдейського. Пророк Ісая бачив Господа на небесному престолі в оточенні крилатих серафимів. Кінці Божої одежі переповнювали храм. Серафими мали по 6 крил. Божа слава наповняла все довкола. І Ісая чув, як серафими, прославляючи Бога, виголошували: «Свят, свят, свят Господь Саваот, вся земля повна слави Його». У Церкві Христовій ці слова ми називаємо потрійним славослів'ям, і ми вшановуємо ним триєдиного Бога у Церкві щоразу під час божественної літургії, під час служби Божої. Це славослів'я говорить нам про Божу велич і святість, а Боже ім'я Саваот, Господь Сил Небесних, каже нам про Божу всемогутність і владу. Його слава наповнює усе. Від побаченого видіння, як говорить пророк Ісая, його охопив страх і трепет перед Божою величчю. Він був наляканий і спантеличений. І це не дивно. Чого вартий був лише один вигляд серафима, який мав 6 крил, двома закривав обличчя, двома закривав ноги, а двома літав. Але це ще не все. Бо дива з Ісаєю тривали далі. Як ми бачимо, Бог проголошує йому прощення гріхів. Ісая знав, що він є грішником. Але він був розкаяним грішником, який покладався на Бога і потребував Божих ліків у вигляді прощення, як і ми з вами. І отож, як ми бачимо в нинішньому тексті, на цього грішника, Ісаю, на розкаяного грішника, щедро виливається Божа благодать у вигляді прощення його гріхів. І подібним чином ця благодать виливається сьогодні на кожного з нас у Господі нашому Ісусі Христі через нього. Ми конче потребуємо чути Боже запевнення про прощення наших гріхів, бо грішимо, свідомо чи несвідомо. Слово Боже каже нам не грішити. Якщо грішимо, то каятися, приносити гідний плід каяття і жодним чином не легковажити своїми гріхами. Водночас воно запевняє нас, що наш Небесний Отець є милосердним, люблячим і довготерпеливим. Заради любові до нас Він послав нам свого однородженого Сина, який помер за нас і за наші гріхи. Бог приходить до нас зі своїми чудесними засобами благодаті у слові і таїнстві і проголошує нас виправданими заради Його Сина Ісуса Христа, якщо ми віримо у Нього і покладаємося на Нього без жодного сумніву. Чудові слова славослів'я «свят, свят, свят» у нинішньому тексті з книги пророка Ісаї нагадують нам ще одне чудове місце із Святого Писання, зокрема, із Євангелія від Святого Матвія, 21 розділі, де йдеться про
те, як вітали Ісуса Христа як царя, коли він в'їжджав до Єрусалиму. Цю подію ми звемо вербною неділею. Тоді люд Єрусалимський вшановував Ісуса Христа, виголошуючи ще одне прославлення. Благословенний, хто йде в Господнє ім'я, осанна на висоті. Славослів'я «Свят, свят, свят» навчає нас про те, що правдивий Бог існує в трьох особах або іпостасях, як ми ще кажемо, як Отець, Син і Дух Святий. Кожна з цих іпостасей Божих зветься Господом і Богом. Кожна є божеством з однаковою славою, могутністю і величчю. Кожна має Божі атрибути, є нестворена, неосяжна і вічна, всемогутня свята. Син Божий є однородженим від Отця, Святий Дух походить від Отця і від Сина. Це незаперечна і вічна правда, об'явлена у Божому Слові. І в короткому доктринальному твердженні нашої церкви ми сповідуємо віру в триєдиного Бога і визнаємо, що ця віра міститься у трьох вселенських символах віри на підставі Святого Писання. Це такі три символи – апостольський, нікейський і афанасівський. Але це не три різних символи віри, а насправді один. Вони різняться лише тим, що один доповнює інший і містить дедалі ширший зміст християнського сповідання віри і спростовує єресь. В афанасіївському, найширшому символі віри, ми проголошуємо, що у Святій Трійці ніхто не є першим чи останнім, ніхто не є більшим чи меншим. Всі три іпостасі Божі між собою однаково вічні і рівні. Отож, слід поклонятися Трійці як у єдності, так і єдності у Трійці. Дорогі брати і сестри, Свята Трійця є настільки величною, що насправді ми не можемо її осягнути своїм обмеженим людським розумом. Ми можемо лише вірити в неї, покладатися на неї. І ми покладаємося не на власний розум у цьому, як роблять деякі люди, а на Боже Слово. А саме Боже Слово називає кожну з осіб Трійці Господом і Богом. І про тому каже, що Бог єдиний. Чи це не є великою таємницею, незбагненною для нашого розуму? Саме так. Святе Писання наповнене свідченням про Святу Трійцю. Якщо ми відкриємо Боже Слово на першій сторінці, відкриємо книгу Буття, то вже тут, на першій сторінці Біблії, ми читаємо: «На початку Бог створив небо і землю. Земля ж була порожньою і безжиттєвою. Безодню вкривала темрява, а Дух Божий ширяв над поверхнею води. І сказав Бог: нехай буде світло, і постало світло». І вже в першому реченні Святого Писання міститься Трійця. Тут написано: на початку Бог створив небо і землю, і слово «Бог» на давньоєврейській мові тут звучить як «Елогім», а це є множина. Тобто тут присутня Свята Трійця. А загалом у перших трьох рядках ми теж бачимо Святу Трійцю. У першому рядку говориться про Бога, зокрема, про Отця, у другому – про Духа Божого, який ширяв над поверхнею води, і в третьому рядку говориться: «І сказав Бог». А що він сказав, що промовив? Боже Слово. А в першому розділі Євангелія від Святого Івана Ісуса Христа, як другу особу Трійці, Святе Писання називає Слово. Ще в одному місці книги Буття, зокрема у 26-му
вірші. Написано, там йдеться про створення Богом людини. Сказав Бог, створімо людину за образом нашим і подобою нашою. Тобто, тут Слово Боже знов говорить про Бога у множині. Дорогі у Христі, насправді, коли будемо говорити про якесь людське зображення трійці, то мусимо визнати, що жодне із них не є і не може бути досконалим і довершеним. Ну, які приклади зображення трійці ми пам'ятаємо чи знаємо? Три кола, що перетинаються, трикутник, свічка, квітка з трьома пелюстками на стеблі та подібні до них. Але жоден з цих прикладів не буде цілком передавати зміст Святої Трійці. І хоч слова «трійця» у Святому Писанні немає насправді, це потрібно знати. Церква, яка запровадила цей термін, віддавна використовує його саме на основі, на підставі Святого Писання. І жодним чином це не применшує величі триєдиного Бога, а навпаки звеличує його. Дорогі у Христі, всемогутній, справедливий, праведний, милосердний Бог, творець гір, річок, морів і океанів, приходить до нас, як ми вже казали, зі своїми засобами благодаті, Євангелієм у слові і таїнстві. Особливим чином він приходить до нас у Господній вечері. І це подібне до того, наче для нас відкриваються небеса. Бог, як каже Святе Писання, оточив нас з усіх боків. Від нього нічого не сховається. Ще слова немає на нашому язиці, а він вже знає про нашу думку. Через свого Сина він вчинив нас своїми дітьми, так що нині ми вже звемо себе братами і сестрами у Христі, у церкві, і можемо звертатися до нього без страху і сумніву, бо звемо його Небесним Отцем. Через Святого Духа Бог просвітив нас і вчинив святими. Через таїнство Святого Хрещення Він обдарував нас прощенням гріхів, спасінням і вічним життям. Він вірний і завжди дотримує своїх обітниць. Його Слово святе, непомильне, живе і могутнє. Він піклується про нас і щоденно дає нам насущного хліба, виливаючи на нас своїх щедрот значно більше, ніж ми того заслуговуємо. Ним, як написано в книзі Дій апостолів, ми дихаємо, рухаємось і існуємо. Триєдиному Богові, Отцю, Сину і Святому Духові, віддаймо всю шану, славу, поклоніння, хвалу нині і повіки віків. Благодать Божа нехай буде з вами. Амінь.